Як поєднати англійську та українську, при цьому зробити саме заняття насиченим та цікавим? Відповідь на це питання точно знають у початковій школі «Мрія». Там для школярів урок проводять одночасно два вчителя. Така синергія дає нові можливості покращити та оптимізувати освітній процес. А сама форма співучителювання дозволяє дітям краще засвоїти матеріал. Початкова школа «Мрія», як і решта закладів освіти, вже третій рік поспіль впроваджує концепцію НУШ. Тому сьогодні вкрай важливо, аби набуті знання дитина вміла вдало використовувати. Для кращого засвоєння навчального матеріалу тут у педагогічній діяльності застосовують синергію, тобто співучителювання. Так, два викладача різних предметів разом проводять один урок, тим самим наповнюючи його новим змістом та даючи більше корисної інформації учням. Застосування співучителювання або коучинг, на нашу думку, дає можливості як для інтеграції освітнього процесу, так і для мотивації його учасників до продуктивної творчої діяльності. Форма уроку співвчителювання нестандартна, бо викладають різні педагоги на різних локаціях, то і для дітей вона завжди цікава та захоплююча. А для педагогів, що працюють у форматі співвчителювання, така форма проведення та підготовки уроків надає багато можливостей для творчої самореалізації, активної мотивації, обміну досвідом один з одним, а головне – для генерації нових ідей. Перед початком уроку вчителі української та англійської мов проводять невелику виставу для дітей та запрошують малюків на заняття. Форма співучителювання, зазначають у закладі освіти, цікава не лише дітям, а й самим педагогам. Процес підготовки потребує певного часу, під час якого вчителі можуть додати до заняття щось цікаве та нове, урізноманітнити сам урок. Вчителі переходять на партнерські відносини, вони знають свої слабкі та сильні сторони, а найголовніше, що вони разом прагнуть досягнути своєї мети, а у середовищі, яке вони вибирають. Співучителювання для мене – це взагалі спосіб формування соціальних навичок. Модно зараз говорити педагогіці, що це soft skills. І я хочу сказати, що ми даємо приклад нашим учням, як повинні співпрацювати, працювати в парі, як ми повинні комунікувати і креативно мислити. Ми є прикладом для дітей в співпраці з моєю колегою. До проведення занять обидві вчительки готуються заздалегідь разом. Вони обирають одну тему, яку можна поєднати на занятті з англійською та українською. Цього разу розглядали українську народну казку «Лисиця та рак». Разом із нею Валентина Костюк підібрала англійську версію даного оповідання. Так як я вивчала тему тварини, і воно якраз підійшло для розкриття героїв, її казки і моїх прикметників до моїх тварин, яких ми вивчали. Тому так. А попередні в нас теж уроки були. У четвертому класі ми проводили з української мови, якщо це урок був з української читання. І англійського читання, то той був урок у нас з української мови. Там у нас були українські traditions, Ukrainian tradition, custom, звичаї і так далі. Переплітання іноземні гості в Україні. Поїхали до нас гості. І ми мали екскурсію. І ми розказували про українські традиції, як варити борщ. Да, було таке у нас, складати речення і так далі. На занятті, крім героїв оповідання та їх характерів, діти розглядали граматику та лексику. Звичайно, зазначають вчителі, другокласники інколи плутають слова. Проте саме така інтеграція предметів дозволяє всебічно розглянути тему та вивчити якомога більше нових англомовних слів. Специфіка англійської мови в тому, що ми читаємо і перекладаємо. Тому переклад на українську він присутній. І тому великих таких труднощів, щоб перекласти те, що було українською, адже до цього ми підбираємо лексику, яка перепліталася її з моєю. І потім працюємо в тому тандемі. Діти вільно перекладають з української на англійську, з англійської на українську. Треба було підібрати такий матеріал, який б засвоїли діти, і які було б їм цікаво з ним працювати. Я хочу сказати, що щоб підготувати такі уроки, якщо вони в системі, то це вже часу менше. Але спочатку це були тижні. Я то, коли ми відбирали з нею, погоджувала я свою лексику, вона свою, матеріали і до якої цілі, які ми ставимо, які ми досягнемо в кінці уроку.
Завершили заняття традиційними руханками англійською та українською з використанням предметів з конструктору.